Замість штрафів – подарунки. Запорізькі працівники ДАІ вразили місцевих водіїв власним креативом. Людям, які чітко дотримувалися правил дорожнього руху, інспектори дарували ялинкові прикраси. В ДАІ кажуть, на акцію надихнула доба, що минула. На шляхах області не сталося жодної серйозної ДТП. Подарунки водії обіцяли возити з собою на щастя. Обично по другим поводам встановлюють. Мы хотим, может быть, действительно этой акцией привлечь внимание и напомнить о том, что все-таки приятнее эти праздники встречать живому и здоровому.